Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Чкалова. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Іванова, практичний психолог, викладач кафедри спеціальної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, науковий кореспондент Інституту психології імені Григорія Костюка. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора, шановні глядачі. Дуже приємно сьогодні мати з вами розмову на тему. Як завжди, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникнуть запитання до нашої гості, а можливо і побажання, будь ласка, телефонуйте під час ефіру в студію за номером телефону 47 74 72. Днями Україну сколихнув кричущий випадок, що стався в одній із шкіл Дніпра. 11-річного школяра зацькували його однокласники. На превеликий жаль, такі випадки не поодинокі. І жалко, що адміністрація школи, педагоги і, головне, батьки воліють такі ситуації і цю проблему замовчувати. Ми говоримо про реформу освітньої галузі. Але психологічний стан – це основа всієї освіти. А зараз я вам пропоную подивитися сюжет наших колег із Дніпра, що саме сталося в цій школі. Світлана Іванова – мати п'ятикласника Сергія. В школу номер 52 хлопчик ходить вже 3 роки. І 2 з них зазнає цькувань від товаришів, каже жінка. Вважає, що таке ставлення до її дитини спричинено байдужістю вчителів. Коли я підходила до вчителю, здравствуйте, підкажіть, будь ласка, як у нас сьогодні справи? Просто для того, щоб узнати. Мені відповіли, обіжають, унижають, угрожають дітям. Як угрожають? Вот возьмите и поговорите с детьми. Ну как я могу с чужим ребенком поговорить без его родителя? Утром вот так вот привели детей в класс и сказали, вот, а твой Сережа поломал карандаши там кого-то, вот снул портфель. А почему ребенок это сделал? Вы не, у него не спрашиваете? И в итоге мама громко на весь класс кричала, соберитесь всей толпой и дайте ему за углом люлей, извините. Вот это было в 4-м классе. Когда вот эти проблемы не решались, когда я обратилась уже к директору с заявлениями, тогда мне предложили перевести ребенка в другой класс. Так как там педагог опытнее, она поможет адаптироваться, социализироваться ребенку. В іншому классе відносини між учнями не покращились, каже Вікторія Іванова. У меня ребенок позвонил мне по телефону. И с надрывом в голосе плакал и кричал, мамочка родная, забери меня, пожалуйста, с этой школы. Я говорю, что произошло? Дети собрали петицию и во время перемены тыкали мне ее в нос и говорили, мы собрали петицию, подписали, и теперь тебя точно выгонят с класса. Сейчас у меня у ребенка головные боли. И головные боли продолжаются на протяжении недели. Я очень опасаюсь за здоровье своего ребенка, очень сильно. Во избежание вот повторного инсульта. Мати Сергія написала допис у соцмережі. Після цього до справи долучилася поліція. Суть приїзду изначально, з чого началось? Необхідно було приїхати і провести определенную роботу. Такі поїздки будуть зв'язані зі всіми школами. И они, в принципе, проводятся. То есть сейчас физически они будут по всей Украине проходить. По всей Украине. Ольга та Карина – батьки однокласників Сергія. Жінки проблеми не бачать. Кажуть, що подібні ситуації нормальні для школи. Ніколи в нашому класі не було гнобління цього дитини. Я не хочу сейчас говорить про ребенка. Все дети, они в этом возрасте разные. И если были проблемы у них в классе, надо было решать это родительским собранием. Надо было звонить маме, но не вызывать сразу же полицию. Ничего такого. Ну да, там толкнуть. Не происходило. Да. Это, зайдите в любой класс. И вам скажут, да, где мальчики матерятся, мальчики дерутся между собой. Ну то есть какого-то, вот эти камни, которые писали.
эти обзывания, которые там написаны в этой статье, ну это ужас. Изначально проблема того, что приехала полиция и стала давить на наших детей. Да, это единственное, за что мы собирались и ругались, и кричали там. Именно из-за полиции. Після інциденту виконуючого обов'язки директора школи було звільнено з посади. Стосовно класного керівника 5-го Б-класу йде перевірка, повідомила Оксана Сологуб. На сьогодні створена комісія щодо вивчення ситуації, яка склалась у цьому навчальному закладу. Це по-перше. І по-друге, видано наказ про проведення службового розслідування щодо педагогічних працівників для вивчення даної ситуації. Дії і психолога, і класного керівника всіх буде розглянуто, буде надано поясненнями і буде розглянута ця ситуація. Шкільний психолог школи номер 52 Вікторія Мосова зазначає, що працювати з хлопчиком самостійно не могла, бо не мала дозволу від батьків. До мене зверталася класний керівник. Так, ми вирішували цю проблему за допомогою департаменту, і батьки були згодні, що ми вирішили цю проблему, і ми продовжували вирішувати, робота з класом проводилась, робота з класним керівником. Але після того, як ми все вирішили, з'явилася інформація неперевірена в мережах соціальних. З дитиною я працювати не мала права, бо мені мати не дала дозволу на роботу з дитиною. Тому я працювала з класом. Проблема полягала в тому, що агресія була і з боку дітей до цього хлопчика, і з боку цього хлопчика. При департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради створено спеціальну комісію, яка досліджує деталі ситуації, що сталося із учнем 5-го Б-класу Сергієм Івановим. За словами матері Сергія, наразі він в школу не ходить, перебуває вдома. Пані Тетяно, булінг – явище сьогодні поширене? Так, на жаль, явище булінгу і мобінгу сьогодні доволі поширене явище. Якщо ми говоримо про мобінг, то це легка форма психологічного впливу на дитину. Тобто колектив може ображати дитину, об'являти якийсь момент бойкоту. А якщо ми говоримо про явище як таке булінгу, власне, то дитина зазнає фізичних знущань з боку однолітків. Дитина притискається, утискається у всіх своїх починаннях. І, відповідно, вона не може нормально функціонувати в навчальному закладі. Як часто відбувається? Останнім часом такі випадки не є поодинокими. На жаль, це стала масова тенденція, що в кожному класі, у кожній школі є такий собі колектив дітей, які відносяться до тієї групи, які зазнають такого негативного впливу. На дітей нібито скаржаться, що це вони провокують, але насправді там іде повноцінний конфлікт, травля дитини. І настільки вже ця дитина зацькована, що вже не можуть з'ясувати, хто і коли почав цю травлю. Явище булінгу, воно характеризується тим, що, як правило, пусковим моментом є одна зачіпка, тобто хтось один це починає. Чи одна дитина, чи, можливо, навіть педагог, таке може бути. І чи, можливо, просто педагоги і батьки вчасно не звернули увагу на те, що хтось починає дитину цькувати. І, відповідно, ми маємо той факт, що все це нарощується як хвиля, і потім ніхто не хоче зізнатися у тому, що він був неправий, хоче відстояти свою точку зору, що це моя дитина постраждала, наприклад, а та дитина є агресором. І відтак проблема не вирішується. Шукають крайнього, а не шукають компромісу. А ці пошуки крайнього призводять до того, що затягується час. А затягнення часу в даному випадку може призвести до такого. До суїциду інколи може призвести. До того, що дитину можуть однолітки побити, доволі жорстоко побити, майже до вбивства може дійти справа. Може дійти справа до того, що в даному випадку хлопчик отримав інсульт, наскільки зрозуміло із сюжету. Тобто всі ці випадки... Він переніс інсульт раніше. Нервовий зрив у нього був. Нервовий зрив, і хлопчик не ходить до школи, в нього знову болить постійно голова. Тобто явно видно, що у дитини не в порядку фізичний стан внаслідок такого. Пані Тетяно, ми бачили із сюжету, що батьки двох інших учнів кажуть, що такі відносини у школі нормальні. Тобто діти нецензурно лаються, штовхають одне іншого. Чи таким чином батьки, можливо, заохочують дітей до такої поведінки? Певним чином заохочують і знімають із себе відповідальність. Та в їхньому віці це нормально. Дійсно, активність дітей призводить до того, що можуть виникати сварки,
бійки подекуди, діти можуть ображати один одного, тому що гальмівні процеси у дітей тільки формуються. Повноцінно сформованими гальмівні процеси можна вважати у старшому віці. Зараз діти вчаться регулювати свою поведінку. І дорослі, батьки і вчителі є керівниками і помічниками у тому, аби допомогти дітям правильно сформувати цю поведінку. Тому говорити, що це явище є нормальним, це фактично підтримувати дитину, що вона права у своїй такій агресії. Треба говорити про те, що так, таке могло статися, але це не є нормою. І про це треба говорити, розбирати чому, і вчити дітей шукати виходу іншим шляхом, а не за допомогою лайки, бійки, бо ми постійно говоримо, що це погано, це нецензурно, але тут же, коли мова заходить саме про конкретних людей, вони кажуть, що це норма. Це не є нормою, про це треба говорити, цього треба уникати. Щодо психолога, з сюжету ми бачимо, що, за словами матері, проблема з минулого року триває, але психолог чомусь каже, що тільки зараз почали працювати з дитиною, і чи працювала вона. І як мають психологи працювати з дітьми в школі? По-перше, дійсно, психологу інколи дуже важко почати помічати, де починається саме конфлікт. Бо у нас, як правило, на один навчальний заклад один спеціаліст, який не може зафіксувати абсолютно усі випадки, які відбуваються. Але якщо конфлікт уже переріс таке, що вийшов за межі класу, про те говорили, якщо прийшли до психолога, психолог сказала, що вона не мала дозволу від батьків дитини. В даному випадку, дійсно, обстеження дитини відбувається за присутності батьків. Але якщо мама стурбована станом свого хлопчика, якщо батьки дійсно стурбовані своєю дитиною і її станом, вони не будуть чинити перепони для того, аби з дитиною попрацювали. Тобто треба мати зацікавлена. Бажання. Треба мати бажання працювати із дитиною. Можна тільки допустити, що, можливо, коли вже цей факт був помічений, цей конфлікт настільки був розголошений, що просто треба вже було якось і щось говорити. Але працювати із колективом дійсно необхідно. І з колективом, і з хлопчиком, і з батьками. Явище булінгу іще характеризується тим, що коли все доходить до пікової точки, жодна сторона вже не хоче відмовитися від своєї позиції. І кожна сторона не хоче виступати як агресор. Відтак, визнавати свої помилки, мабуть, у цьому моменті найважче. Коли кожен має зупинитися, видихнути і сказати, та врешті-решт, я ж дорослий. Фактично тут відбувся такий момент, що якщо дійсно була сварка, був конфлікт і хтось почав травлю цього хлопчика, треба було батькам би зрозуміти, що вони фактично беруть у тому участь, вигороджуючи своїх дітей. Вони відмовилися від того, аби порозумітися. І психолог мала би в даному випадку проводити бесіду колективно з батьками, з дитиною і так далі, поки це явище не набуло ось такого масштабу, коли вже фізична загроза життю дитини є. Але все ж таки проблеми між однолітками, школярами та педагогами все ж таки вирішують замовчити. І вирішувати в стінах цього навчального закладу. А якщо виникла така ситуація, що потрібно робити батькам і куди перш за все звертатись? По-перше, батьки дійсно мають звернутися, бо це певний навчальний заклад, до адміністрації. Інколи фахівець, якщо ми говоримо про психолога, він, бачачи таку проблему, також має звертатися до адміністрації, вирішувати ці проблеми разом. Але може бути просто боязкість. Кожен боїться, зараз багато хто боїться за своє робоче місце. І відтак якісь проблеми не розголошуються задля того, аби уникнути скандалу, аби не було негативу, аби був збережений імідж закладу. І від цього слову імідж закладу інколи аж коробить. Чому? Тому що важливіше не імідж закладу, а важливіше вирішити проблему. Врешті-решт. І тому батьки мають звертатися і до психолога. Спочатку, якщо от в школі вони помітили це дошкільного, щоб мали можливість попрацювати, повноцінно попрацювати з класом. Якщо на початковій стадії ситуація. На початковій стадії. Тепер вже хлопчик в даній ситуації, він потребує повноцінної реабілітації. Тому що повернутися у те місце, де все одно, ми ж що бачимо з сюжету. Батьки знову ж таки не приймають тієї позиції, що хтось десь колись у чомусь винуватий. Хлопчик поганий, батьки погані. Ми не знаємо, що стало пусковим моментом конфлікту, але йде конкретне неприйняття. Якщо зараз дитина повернеться у цю ситуацію, яка фактично не є вирішеною, просто є розголошеною, але не вирішеною, то дійсно для дитини це не буде
нормальним. Він знову ж таки буде в цій ситуації страждати. Тому треба в даному випадку звертатися вже повноцінно до психологічної реабілітації дитини. Пані Тетяно, з сюжету ми знаємо, що сім'я Сергійка – вимушені переселенці. І таких у нас в регіоні також багато людей, так, які тікали з-під обстрілів, які залишились без житла, покинули своє місто, своє місце, де жили багато років. І як мають поводитись вчителі, ну і однолітки, у таких ситуаціях, у спілкуванні з такими дітьми, це опікувати, не акцентувати на цьому уваги, чи можливо як? Дійсно, це зараз є нагальною проблемою, тому що таких людей багато. І відповідно, педагоги мають поставитися до цього з розумінням. Таким дітям має надаватися підтримка з боку і педагогів, і психологів, але вона не має бути у вигляді перевищеної уважності просто. Тому що, якщо брати конкретний вік, наприклад, от молодша школа, середня школа, там ще авторитетом, особливо в молодшій школі, авторитетом є вчитель. Навіть не батьки, а вчитель. Прийшла нова дитина до класу, відповідно, педагог має сам дружньо, привітно і з любов'ю поставитися до цієї дитини, прийняти її до своєї душі для того, щоб відповідно його поведінку скопіювали діти. Якщо буде неприйняття з боку педагога, піде неприйняття з боку дітей. Тим більше цей хлопчик якраз потрапив, якщо говорити про цей випадок, брати його як за приклад, він потрапив у ситуацію, коли ще в молодшій школі прийшов до класу. І відповідно, якби були певні заходи на здруження колективу, на знайомство, от давайте познайомимося з новим учнем, який до нас прийшов. Якщо педагог якихось моментів ігрових вправ, ігрових завдань, на момент здруження колективу не знає, можна запитати у того самого практичного психолога. Разом зробити якийсь приємний вечір знайомства для дітей, разом зробити з ними якусь корисну справу, щоб вони мали можливість з тим хлопчиком познайомитися. Не просто, що до нас прийшов чужак, а що тепер у ході знайомства він наш, він свій. Але все залежить від педагога, і від педагога, від психолога, від супроводу цих дітей. Чому? Тому що є такі заклади, де відставлення дорослих цих дітей абсолютно добре сприймають. Дорослі поставилися з розумінням, з теплотою, з любов'ю, пішли на зустріч, простягнули руку. Відповідно, ці діти відчувають себе повноцінними, реалізованими і немає такого явища, як булінг. Тобто від конкретного навчального закладу залежить ось така психологічна ситуація. А можливо, в таких ситуаціях сім'я пережила великий стрес, і їм іноді важко розібратися навіть у сім'ї, що відбувається у них. Можливо, знайомитись не тільки з дитиною, а в тому ж психологу і адміністрації, познайомитись з батьками і провести якусь роботу. Мені не дуже це подобається. Існують як мінімум батьківські збори, на яких можна запросити цих батьків, познайомитися, привітати, розпитати, що, як. Елементарно запитати, може вам потрібна якась підтримка, порада, може вам в чомусь важко, бо дійсно люди тільки самі приїхали, не адаптувалися, і у них у самих іде процес адаптації, у дорослих. Що вже говорити про дитину, яка звикла там до одного колективу, а тут взагалі інші умови. Ми вважаємо, що їй легше, але іноді дітям набагато важче, ніж дорослим. Набагато важче, ніж дорослим, так, елементарно, тому що діти також є різними. Є діти-екстраверти, які дуже швидко вживаються в нових умовах. І для них це не є проблемою. Є діти-інтроверти, які закриті у собі, і їм проблематичніше знайти друзів, проблематичніше відкритися новим обставинам. Тобто кожна людина різна, і до неї треба знайти підхід. І якщо ці випадки, на жаль, стали масовими, то потрібно на таке явище звертати увагу. Так, у нас приймають таких дітей і батьків, і все відбувається спокійно, але, на жаль, бувають і кричущі випадки. І це навіть залежить не стільки від того, переселенці чи ні. Це залежить від того, чи готові працювати з дітьми і з батьками, які потребують допомоги. Тому що у навчальному закладі. У навчальному закладі. Так, всяке може бути. Чому дитину можуть почати цькувати? Бували випадки, коли дитину починали цькувати чисто з-за зовнішності, батьки не йшли на контакт. Дитина приходила до школи брудною, просто дівчинка. І батьки відмовлялися, погано виконували свої батьківські обов'язки. Їм було не до того, вони займалися іншими справами. Відповідно, починалося цькування дитини. Але ж можна було зайти з іншої позиції. Ті самі учні, ті самі педагоги, той самий психолог могли б дитині допомогти. Якось розповісти, прихистити, дати їй той душевний комфорт і прихисток, якої їй не вистачає вдома. Тому що найлегше осудити,
а найважче допомогти. Пані Тетяна, а до речі, наскільки сьогодні батьки готові захищати права своєї дитини? Допустимо, з сюжетом ми знову ж таки бачимо мати Сергія, вона не знала, куди піти з тією проблемою, і вона попросила поради в соцмережі. Наскільки сьогодні взагалі готові батьки? На жаль, не всі батьки мають знання з того, куди і як треба звертатися. Більше того, не всі батьки мають психологічні знання, як навіть вирішувати проблеми зі своєю власною дитиною. Тому що поняття психологічної просвіти і педагогічної просвіти не у всіх закладах на високому рівні. Не всі люди знають свої права навіть, а що говорити про те, що вони не знають про права своїх дітей і куди з цим іти. Зараз соцмережі для багатьох людей, оскільки там можна знайти підтримку, це набуває широкого розголосу, соцмережі стали такою панацеєю від усього. Правий ти чи не правий, ти все зливаєш до соцмережі і там шукаєш собі підтримки. Але ж є і юридичні підстави, є і відповідні органи, які цим займаються. Тому треба пояснювати батькам, куди йти, як йти. Пішли до адміністрації, не вдалося в адміністрації. Є районні відділи, міські відділи, треба йти туди, треба врешті-решт там піднімати цю проблему. Тому що говорити про неї. Говорити, не мовчати. Та якось воно буде, обійдеться. Не обійдеться. Це виліться в ось такий ось повноцінний конфлікт. Шкільний психолог, його завдання? Завдання шкільного психолога – це в першу чергу забезпечувати нормальне функціонування освітнього процесу. Це і учні, і батьки, і вчителі. Відтак, можливо, треба ставити питання про реорганізацію психологічної служби як такої. Зараз уже подано новий законопроект, він є на розгляді. До речі, ви знайомилися? Так, знайомилася, і відповідно там є зрушення, але все одно треба звертатися до додаткових актів, на які є посилання у цьому документі. Чому? Тому що одна школа, один фахівець, але об'єм роботи, будемо відвертими, він дуже великий. І ще на початку нашої розмови говорила про те, що психолог не може осягнути все одразу і присікти що-небудь, так би мовити, у зародку. А коротенько, його завдання, її завдання і функції цієї служби, яку... Так, діагностика, корекція, реабілітація, в залежності від потреб конкретної дитини, якраз проходження процесу адаптації. Адаптація не тільки при переході від молодшої школи до середньої, від середньої до старшої, але й адаптація тих дітей, які тільки прийшли до школи. Введення відповідних документів, але також документів дуже багато. Уявіть собі, якщо в школі 400, 500, 600 учнів, якщо школи великі, повноцінні класи, як один фахівець може осягнути і учнів, і педагогів, і ще й батьків. А там начебто планують збільшити кількість психологів. Так, якби воно було дійсно реалізовано, то це було б дуже добре. Чому? Тому що дуже багато людей зараз потребують психологічної допомоги. І не треба того боятися. Дехто навіть має низький рівень психологічної просвіти, думає, що звернутися до психолога, то є чимось ганебним і неправильним. Тобто ось таке розширення штату допоможе популяризувати психологію як таку і скерувати її на допомогу суспільству, а не просто перетворити психолога у статиста, який тільки збирає діагностичний матеріал, іде його обробляє, а потім далі все. Маємо які варіанти роботи психолога зараз? Так, є позитивні відгуки. Діти кажуть, у нас психолог в школі супер. От просто нам так подобалося, і йдуть його стопами, самі хочуть здобути освіти психолога. А дехто з дітей каже, ой, ми її ледве, якщо раз за навчання побачили, вона прибігала, збирала якийсь діагностичний матеріал, тести в кращому випадку і зникала. Ми навіть не отримували потім результати тих тестів. Тобто, ще йде мова про якість роботи педагога. І чому навіть за однакових умов один педагог може частіше, один психолог може зустрічатися частіше з дітьми в освітньому закладі, а інший просто сухо виконує свою роботу, збирає цю статистику і зникає, навіть не доводячи результати до дітей. А чи у всіх школах є психологи? Про місто ми говоримо, що він один на всю школу, а села, райони? Подекуди навіть дійсно не в кожній школі є психолог. Якщо говорити про сільську школу, це треба, звісно, робити повноцінну діагностику. Я тим не займалася, але з розмов то знаю, що не у кожній школі є психолог. Або функцію психолога, ставку психолога, так би мовити, бере на себе вчителя. Тобто тут же тобі і вчитель якого-небудь предмету, і психолог в освітньому закладі. Та чи може педагог, який повноцінно викладає дисципліну, одночасно охопити і ще й весь той загал учнів, які у нього
окрім учнів, ще батьки і вчителі, весь той загал людей, про яких йому треба дбати, скажімо так, яких йому треба охопити, паралельно із іншими моментами. А від чого все ж таки залежить ефективність роботи психолога? Ефективність роботи психолога, по-перше, залежить від того, наскільки на зустріч йде адміністрація закладу. По-друге, наскільки колектив педагогів, колектив батьків і колектив дітей готовий сприймати цю психологічну допомогу. І по-третє, від якості знань і умінь самого фахівця. Тому що у дипломі багато кому можуть написати педагог і психолог. Зараз цю освіту може отримати певне коло, широке коло людей. Але насправді має ще бути таке поняття, як і профвідбір. Тобто людина дійсно має можливість працювати з дітьми, чи, можливо, за певних її особистісних рис, їй би варто було обрати іншу професію, а не просто йти педагогом, психологом і, скажімо, калічити людські душі у зародку. Тому що не завжди, повторюся, фахівець із відповідним дипломом може відповідати професійним якостям. А змінюється світ? А чи змінюється навчальна програма у вишах, які готують психологи? Програма, так, дійсно змінюється. Реформи і затронули зараз, зачепили і вищу освіту. Змінюється, реформується і кількість годин на вивчення певних дисциплін, і збільшується кількість практичних годин, і збільшується можливість заходів, які можуть відвідати студенти з метою здобуття додаткових якихось знань. Тобто не стоїть на місці вищі навчальні заклади. Система реформується, але, по-перше, має бути бажання фахівця те взяти, тому що можна просто відучитися, просидіти за партою, нічого не робити абсолютно. А по-друге, чи захоче фахівець, який повноцінно реалізований, здобув професію, здобув знання, і він фаховий, іти працювати в школу, і не просто в школу, якщо ми говоримо про ті незабезпечені сільські, де від сили якась одна вуличка на все село, де всі роз'їжджаються, і, скажімо так, купа роботи, ставка батьки не дуже сприймають цього психолога. І батьки не дуже сприймають. Чи ж, знову ж таки, ставлення до фахівця має бути відповідне. Пані Тетяна, а чи актуальні для України приклади інших країн? Чи, можливо, ми маємо напрацювати, ми беремо приклад інших країн, чи, можливо, маємо напрацювати свою методику? Адже менталітет у нас різний. Так, менталітет різний. Досвід переймати можна, але його треба адаптувати. Щось побачили хороше, адаптуйте, модифікуйте. І якщо говорити про те, що ми зараз будемо винаходити супермодні технології, а у нас є ось та сама якась маленька сільська занедбана школа, вона те навіть технічно просто не зможе впровадити. Тому треба підходити і до реалій, і реформувати, мабуть, самі оці наші реалії, тоді воно все інше підтягнеться. Ми можемо перейняти якусь суперсистему, але чи вона буде дієвою на нашому просторі? Якщо люди інколи задумуються про те, не задумуються про якийсь духовний розвиток, а задумуються про те, як елементарно матеріально вижити. І, відповідно, чи тоді вони сприймуть той суперматеріал, який їм привезуть десь і звідкись з-за кордону. Баланс буде тільки тоді, це має бути золота середина. Баланс має бути і ззовні, і зсередини. Є дуже багато хороших і дієвих форм роботи, але, на жаль, в залежності від менталітету, від території, все-таки вони не можуть бути адаптованими повноцінно у нас. Пані Тетяна, от з цього положення, яке Міністерство освіти і науки України запропонувало для громадського обговорення про психологічну службу. Тут зазначено, що практичні психологи і соціальні педагоги закладів освіти усіх типів підпорядковуються керівнику, директору навчального закладу. Чи буде ця людина об'єктивною, знову ж таки? У вирішенні якихось питань, так, конфлікт вчителя і учня. Відповідно, це не розривна ланка функціонування. Якщо є навчальний заклад, там вибачте, є керівник установи. Дзвінок, і ми продовжимо. Ми вас слухаємо. Вечір. Я хотіла задати таке питання. Якщо дитина постійно скують у школі, і вона тільки не про учобу думає, а іменно, що її скують, і постійно так росте. Як можна вийти з цього положення?
Дякуємо вам за дзвінок. Пані Тетяно, давайте ще раз нагадаємо, куди звертатися і як вийти з цієї ситуації. Обов'язково, якщо цькують дитину у школі, треба говорити про те, що спочатку ми йдемо, скажімо так, цією ланкою, цією ієрархією. Ми йдемо до класного керівника. Ми йдемо до психолога, якщо він, звісно, у школі є, про те, що ми сьогодні говорили. Ми йдемо до директора і це вирішуємо. Якщо ми не змогли порозумітися на цьому рівні, то у нас є районні, міські відділи освіти, куди можна звернутися і вирішити це питання врешті-решт. На класних зборах, те, про що говорили, також може відбуватися от замовчування. В школі може відбуватися замовчування, але повторюю ще раз, що є вищі щабелі, що школа не є одноосібним ось таким закладом, що цю проблему, якщо не змогли розібрати в школі, її допоможуть розібрати в районних, міських і так далі відділах, де також сидять фахівці, і відповідно можна звертатися туди. Час нашого ефіру закінчується, і підіб'ємо підсумки все ж таки, як досягти гармонії учень, вчитель, батьки. Коротенько. Дійсно, інколи буває такий факт, що неправі і помиляються вчителі і психологи. А інколи буває такий факт, що вчителів і психологів не готові вчити батьки. Подекуди просто витираючи об них ноги і не слухаючи тих порад, які їм дають, не бажаючи працювати з дитиною. Ми її відправили до школи, а далі ваша задача, як з нею розбиратися. Тільки у гармонії, тільки тоді, коли буде повноцінно реалізований вчитель, який на своєму місці зі своїми фаховими навичками, тільки тоді, коли будуть його готові чути батьки, тоді може відбутися ота золота гармонія, яка дасть можливість дитині розвиватися. Тобто це залежить від бажання керівництва, батьків і, власне, вчителів і психологів, не принижуючи нікого, ані дітей, кажучи, що авторитет, що вчитель – це Бог і світило, ані принижуючи вчителів, кажучи, що вони ніхто і мають виконувати наші забаганки, бо бувають і такі випадки. Тільки золота гармонія допоможе дійсно педагогам, психологам і батькам виховати повноцінну здорову дитину. Пані Тетяно, ми вам дякуємо, що ви знайшли час і завітали до нас. Шановні телеглядачі, дякуємо вам, що ці півгодини ви були разом з нами. І ми завжди маємо пам'ятати, що діти – це не лише наше майбутнє, це вже наше сьогодення. Хай щастить усім нам. До побачення.